Хворих на сухоти дітей виписати, а працівників звільнити. Таку вказівку в усній формі отримала очільниця Староосоцького дитячого протитуберкульозного санаторію в Олександрівському районі Надія Левченко. З 1 квітня медзаклад не фінансується державою, а обласна влада не знайшла грошей на його утримання. Відтак медперсонал не отримує зарплату, а маленьких пацієнтів уже не вперше годують волонтери. Як вчинити, керівниця ТУБ-санаторію не знає, адже в умовах карантину заклад не може ані приймати, ані виписувати пацієнтів. Офіційного розпорядження немає і досі. Восени 2019 року стало зрозуміло, що Національна служба здоров'я, згідно програми медичних гарантій, нас не буде фінансувати. Це не тільки наш, всі дитячі санаторії протитуберкульозного профілю. Вони не входять до програми медичної гарантії. 1 квітня призупинилось фінансування. 3 квітня в усній формі мені повідомили, що треба виписати дітей і звільнити медичний персонал, заклад готувати до ліквідації. Більшість пацієнтів, а це сотня дітей із так званих неблагополучних родин. Є серед них і сироти, покидають заклад неохоче. Дітей виписуємо. Виписати одразу всіх неможливо, бо приїхати за дітьми з віддалених районів області в умовах карантину можуть не всі батьки. А за деякими пацієнтами і приїхати нікому. Тих, хто залишився у закладі, годують благодійники. Для повноцінного харчування не вистачає фруктів, молочних і м'ясних продуктів. Як викручуємося? Допомагають спонсори з того, що ми змогли, як то кажуть, трошки зекономити. Діти, звісно, у нас зараз не в повному обсязі харчуються, але ж не голодні. І випікаємо, і стараємося готувати, щоб не були голодні. Зберегти протитуберкульозні санаторії в Україні ще торік під стінами Верховної Ради вимагали медики з усіх регіонів. Тоді їм пояснили, мають перейти на обласне фінансування. Староосоцькому протитуберкульозному санаторію на рік необхідно 17 мільйонів гривень. Втім, обласна влада грошей не дала. На останній сесії обласної ради розглядалось питання внесення змін до обласного бюджету. Наша фракція тоді не підтримала дане рішення, тому що ми вже тоді розуміли, що в зв'язку з стартом другого етапу медичної реформи в наших медичних закладах виникнуть певні фінансові проблеми. То як, наприклад, дитячий оздоровчий санаторій в Олександрівці виникли питання відносно фінансування даного закладу. А там, тільки задумайтесь, на даний момент близько 100 дітей, близько 120 працівників працюють в цьому закладі. Наразі питання по фінансуванню даного медичного закладу не вирішено. Сьогодні працівники санаторію приїхали до очільника Кіровоградщини Андрія Балоня. Втім, питання збереження медичного закладу для хворих на сухоти дітей він переклав на плечі обласної ради та своїх заступників. Ми зустрілися з Балонем. Ну як, на ходу він заходив у приміщення. Він сказав, що в нас є свій господар, він не має до нас ніякого відношення, тому що ми йшли в облраду і вирішували питання. 10 квітня буде сесія засідання бюджетної комісії, і там, якщо нам вирішать дати кошти, то вже на цій комісії буде зрозуміло. Лікарі ж тим часом кажуть, навіть без зарплат виходитимуть на роботу, допоки в протитуберкульозному санаторії залишатиметься бодай одна дитина. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.